Профорієнтація школярів є одним із основних напрямків роботи Кременчуцького міськрайонного центру зайнятості. В рамках профорієнтаційних заходів спеціалісти центру на базі першої школи провели презентацію клубу для батьків та дітей шкільного віку «Свідоме батьківство». Дійсно, вибір професії – це дуже складна справа. І можна вибрати професію, яка до душі, але не знайти місця роботи. Можна вибрати професію, яка є на ринку праці, але вона буде на душі. Тому, звичайно, дуже складне питання. І в цьому допомагають і батьки, і друзі. Але, звичайно, відповідальний вибір залежить від вас. Мета заходу – показати батькам значення раннього визначення професійних нахилів та здібностей старшокласників. Ми запрошуємо всіх вас до нашого міського центру зайнятості. Ми просимо вас робити свідомий вибір, щоб ви ні разу не пожалкували за ту професію, котру ви обрали. Робота з безробітними – це дуже важлива частина соціального захисту населення, вважає заступник міського голови Ольга Усанова. Я бажаю успіхів цьому проєкту, тому що він стосується не тільки кременчужан, він стосується і роботодавців, і заклади освіти, які надають додаткову освіту, перекваліфікацію та інші форми роботи. Тому бажаю успіхів цьому проєкту, вдячна всім організаторам за його втілення в життя. Саме учні старших класів потребують якомога більше інформації про професії, можливості здобуття тієї чи іншої спеціальності. Аби допомогти майбутнім випускникам та їх батькам зробити усвідомлений вибір майбутнього фаху, представники провідних підприємств міста розповіли молоді про особливості своїх професій. Уважаємі батьки, коли ви будете предоставляти можливість вашому дитину вибрати професію, дайте йому спробувати наші сладості, і пусть він прийме правильне рішення. Тому що компанія «Лукас» – це не тільки сладко, а це ще і полезно, і приємно. Та професія, яка нужна буде вам всім завжди, це професія повар. Повар – це та спеціальність, яка ніколи не умре. Я вас дуже прошу, щоб в ваших душах були такі інгредієнти, як совість, такі інгредієнти, як любов, такі інгредієнти, як щедрость. І тоді ваші блюда на столі, блюда вашої житті будуть прекрасними. Представники професійно-навчальних закладів міста презентували майбутнім випускникам професійні напрямки, яким навчають у вузах. Данило – студент третього курсу професійно-технічного училища 26, каже, коли визначався з вибором своєї майбутньої професії, таких профорієнтаційних заходів не було. Тому спеціальність слюсера механо-збиральних робіт обрав за власним захопленням. Я очень много ремонтирую велосипед, я катаюсь на велосипеде, мне стало интересно крутить гайки, винтики, всякое такое, это было очень интересно. Майбутня професія має не тільки подобатись, а й бути затребуваною, переконана Христина. Мені кажется, что это помогло, особенно это полезно для родителей и для людей, которые находятся без работы в поиске, потому что работа сейчас не важна. Як і зарплата. Я дізналася про 26-те і про 5-те. Для мене це дуже складний вибір, і я хочу вже в ближайший час визначитися з професією. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.